боявся маніяка, носив пістолет. Поліцейські вилучили в чоловіка предмет, схожий на зброю. Травматичний. Ну, там вже немає нічого, немає зіна, нічого немає. Небезпечний інгредієнт. В Тернівському районі вилучили прекурсор для виготовлення наркотиків. Порох, чи що це? Що? Не знаю. Твори, що пропагують національну ворожнечу. У Кривому Розі виявили заборонену літературу. Національна ворожнеча плюс визнання держави-агресора як позитивної держави. Про службу криворізьких патрульних щоп'ятниці о 20:30 на Першому міському.